Ларокам, що пахнуть хлібом, слава Україні! Збираємо ми зараз кукурудзу, і у нас тут доволі цікавий експеримент зараз. Ми його якраз викосили. У нас на цьому полі, мимо того, що різна густота посіву, також ми заклали експеримент з прямим посівом, де у нас була попередник, у нас соняшник, не оброблена площа, просто побита палка ПТ-шкою. І весною ми зайшли посіли Вендерштатом. Біля цього експерименту, він був туди ближче, тут посерединки у нас був експеримент з прямим посівом по стріптілу, тобто почва не була оброблена з осені, а весною ми зайшли сівалки Нормада, нарізали полоси з добривом, з жидким і відразу посіяли. Посіяли. І тут у нас експеримент, ось ми зараз збираємо, комбайн пішов в той бік, зараз вертається, у нас тут ще по 16 рядків. І тут експеримент, чи дослід, кому як зручно. У нас тут стріптіл з осені, тобто ми внесли хлористий калій з осені на глибину там 15-20 сантиметрів. І зараз, вже весною, ми посіяли Вендерштатом зверху вже по цих полосах. Кукурудза доволі непогана для цього року, бачите, яка чистота її. Ось тут отак міждуряддя виглядає, чистеньке, красиве. Що немає у нас тут рослинні рештки, ті, які були, вони вже майже перетрюхли, хоча це соняшник, ми знаємо, наскільки він довго перегниває, перетрухає. І отака у нас кукурузка, отакі качанчики, десь трошки совка вдарила, ну то таке. Не столь важливо. Ну, тобто качан такий. Я хочу сказати, що ну, якби не дуже сильно вона й виглядає там на 8,5 на 9 тонн. Але вага її, у нас основна площа тут посіяна іменно таким чином, що ми нарізали полоси, а вже потім калієм, а вже потім посіяли весною. Тобто, ну, кукуруза достойно. Для цього року, я думаю, непогано. Побачимо. Звичайно, що по вологості вона 18, там 19,5 попадається зранку. Ну, але в нас є сушка, і ми, в принципі, сушимо відразу. У нас вона на відходах. Тому нічого страшного в цьому немає. Зараз вам покажемо відео з комбайна, а вже потім я скажу, яка склалася ж таки різниця по врожайності за цими технологіями. Тому що ну, ми для себе в першу чергу робимо ці досліди, щоб зрозуміти, яка технологія більш краща. Зрозуміло, що по економіці виходить у нас менш затрат на все-таки прямий посів. Але по врожайності, як зазвичай у нас майже на всіх культурах, ми спостерігаємо, що осіннє нарізання полос, воно краще себе показує, ніж нарізання вже або весною, або прямий посів. Ну, але говорити можна довго, але ми перевіряємо вже декілька років цю теорію. І зазвичай завжди у нас стріптів виходить переможцем з цих баталій, з цих експериментів. Визначимо вже фінічну врожайність на цих ділянках. І поділимося з вами цією, я думаю, цікавою інформацією, тому що на сьогоднішній момент багато фермерів стоять на роздоріжжі, яку ж технологію вибрати. Залишитися на класичній. Класична технологія, вона теж дуже класна тим, що вона прощає дуже багато помилок. На прямому посіві або ну, більш на утів, це ваша технологія, тому що вона не прощає помилок. Там ви один раз там десь комбайн там став або ще щось таке. І вже все. Вже урожайність не буде такою, як ви хотіли. А стріптіл це така змішана більш між і тим. Це і є обробіток ґрунту, і ми не пригнічуємо бактерії, які у нас знаходяться в міждурядді. І нам вони допомагають краще розвиватися нашому.
у нас ділянка з весняним стрибтілом. Тобто прямий посів, стрибтіл. Тільки весняний, без нарізання колос. Як каже наш дядя Толя комбайнер, сипе браво. З правого боку у нас також весняний стрибтіл, один проход. Ми зараз оборотик зробимо. А потім у нас буде ділянка з осіннім стрибтілом. А по лівому борту у нас прямий посів. Тобто без обробки ми залишили спеціально 10 гектарів, посіяли по прямому. Подивимося, що там покаже. Ну, так сипе на стрибтілу весняному. Тобто тут не оброблена була почва, зайшла сівалка Нормада з приставкою і посіяла восени без обробки. Тобто вона вже перед самим посівом, обробила ґрунт собі, нарізала полосу і посіяла. У нас прямий посів, тобто з осені ми лише побили тут палку ПТ-шкою і весною вже спрацювали з гліфосатом і провели посів. Так, кукурудзка. Так, хочемо трошки підвести підсумки. Це виходить у нас, я спеціально середні качани позбирав і по експерименту. І виглядає у нас так кукурудзка, яка посіяна осінній стрибтіл на різні колії з калієм хористом по 100 кг. І так вона виглядає. Тобто на перший вигляд вона здається меншою, але по заповненості зерном і по вазі качана, тобто вона набагато краще. Тому що ми як збирали ці ділянки, то по об'єму бункера виявилось, що трошки менше кукурудзи, але на вагу вона була краща. Так виглядає кукурудза. По весняний стрибтів, тобто була у нас необроблена почва, зайшла сівалка, нарізала відразу колії, посіла і внесла добрива. То вона, в принципі, так виглядає, повністю заповнена, трошки там десь совка її повредила, але це таке неважливо. Вологість зерна на всіх качанах у нас, на всіх експериментах ми заміряли, то по вологості була 19,5 така волога. І оце ось качанчик прямий посів. Тобто це у нас необроблена почва. Зайшла сівалка, відразу посіяла з сухими і рідкими добровами. І отак виглядає качан. Тобто на перший погляд здається, що ці дві кукурудзи, вони кращі. На зовнішній вигляд краще, але ви бачите так в прикупному плані, що насіння набагато виповненіше саме на цих качанах, які по стриптіву з осіннім внесенням, тобто нарізання полос. Тут такі впадинки трошки і відчувається, що качан він сам по собі трошки легший. І зараз я вам скажу, яка у нас урожайність становила на цих ділянках. Так, результати у нас вийшли ось такі. Тобто стрибтів весна 12,702 кілограма. Це на 1,5 гектара ми поділили. Це вже в сухому вигляді ми перевели. То 8,46, прямий посів 12,282. Це 8,18 і стрибтів з осені у нас 13,284, це получається 8,85. Така різниця склала у нас по цих експериментах чи дослідах, як кому цікавіше говорити на це, але показово, якби, що виходить у нас по стрибтіву урожайність саме з осінній. Виграє і доволі суттєво. Тобто. І це нам пришвидшує нашу посівну, тому що раніше ми зможемо зайти в поле, раніше посіється за рахунок того, що у нас прогрівається земля раніше, тому
Я думаю, це позитивно, і кожного разу ми тільки доводимо це. І я хочу сказати, що саме по стріптю це не перший у нас такий дослід. І по соняшнику теж дуже гарно себе показала ця технологія. І саме з нарізанням з осені. Тому ми будемо продовжувати. І в цьому році основну площу ми будемо саме нарізати полоси з осені. Тому що ми оптимізуємо набагато більше ресурсів, ми набагато економимо добрива, даємо їх адресно і туди, коли нам потрібно. Тобто калій, хлористий ми вносимо для того, зовсім, щоб калій залишався, він малорухливий елемент, він залишається в тому слою, який ми внесли, а хлор, він за осінній період, він промиється, тобто і не буде страждати рослинка. Тому дякую, що ви з вами, сподіваюся, що наші відео вам корисні. І все буде Україна. Залишайтеся з нами. Слава Україні!